Що, на твою думку, треба зробити для того, щоб Україна не сповзла до тоталітаризму або старого зразка, який був колись в Совєтському Союзі, або до того, що народжується зараз в Росії чи Білорусі? По-перше, потрібне активне громадянське суспільство, яке буде виступати проти таких зазіхань на громадянську свободу. Але тут є деякі специфічні речі, пов'язані з тим, що необхідно позбутися старих уявлень про радянські часи, а для цього треба назвати речі своїми іменами. Бо досі вважається, що багато хто вважає, що у Великій Вітчизняній війні перемогли завдяки Сталіну, що він був великий полководець, що без нього нічого не було, там, що він був менеджер класти там, і так далі. Проблема полягає в тому, що, як сказав Буковський, комунізм не був переможений, він рухнув під власною вагою. Якщо в Німеччині був Нюрнберзький процес, то в Україні навіть ті дії, які вчиняли комуністи проти власного народу, не визнані злочинними. Я вважаю, що це є абсолютно необхідним. Я розумію, що сьогодні важко провести повноцінні судові процеси щодо цих діянь, які були. Але тим не менше, багато що можна було б зробити в цьому сенсі. І сказати, що депортація була злочином проти людяності, що Голодомор був геноцидом, що розстріл поляків навесні 40-го року був геноцидом, ну і так далі, і так далі, і так далі. Злочини комуністичного режиму задокументовані. Вони відомі і є документи, згідно з якими можна сказати, як це було, хто в тому винний, і все це ув'язати разом і оцінити у правовій площині. І я вважаю, що це є абсолютно необхідно. І ще там 10 чи 20 років тому здавалося, що в Росії вже демократичне перетворення є невідворотними, був популярний демократичний лідер. Що сталося і що з того може бути для нас уроком? В Росії був популярний лідер, правда, але в Росії ті демократичні перетворення, які були, вони все ж таки не були глибинними, по-перше. По-друге, вони зовсім не враховували великі маси людей. І загалом можна сказати, що ті зміни, яка принесла реформа Гайдара, вони загалом вони не були вдалими. Крім того, в Росії є те, чого немає в Україні, це, причому цим заражено все населення абсолютно. Левова його частина, і влада, і суспільство, і населення – це імперський комплекс. Це комплекс мати, бажання мати велику країну, яка буде, з якою будуть рахуватись в світі, яка буде однією з найбільших, однією з наймогутніших там, і так далі. І я думаю, що цей імперський комплекс це є головною причиною того, що в Росії сталася та зміна режиму і прийшов той лідер, саме Володимир Путін, який задовольняв бажання росіян бачити саме такого лідера, який був спрямований на задоволення цих бажань. Хоча, об'єктивно кажучи, на мій погляд, саме задоволення цих бажань веде до збільшення проблем в Росії і може призвести до її подальшого розпаду. Треба, крім цього, робити, щоб нам не допустити суспільству таких авторитарних і тоталітарних тенденцій, які спостерігаються зараз у Росії і Білорусі. Це вже про сучасне питання. Треба бути активними, треба більше громадської активності, треба більше
різноманітних дій, які йдуть знизу від громадян. Треба, щоб люди відстоювали свої права і інтереси, якщо держава зазіхає на ці права і інтереси. І не треба боятися влади. Абсолютно. Цей страх, він сьогодні, я вважаю, нічим не обґрунтований. Він в якому сенсі є таким собі метафізичним. Нічого влада нам насправді не вдіє. Вона думає зовсім про інше. І все, що у нас відбувається, як на мене, тільки підтверджує цю тезу. Для того, щоб тут був авторитарний режим, потрібно, щоб був авторитарний лідер. Авторитарний лідер має користуватися авторитетом. Якщо подивитися на авторитарні режими, які були в Італії, в Іспанії, у Франції, у всіх лідерів був авторитет. Сьогодні в нас немає авторитетного лідера, і тому, як на мій погляд, говорити про авторитаризм в Україні взагалі немає причин.